Доброго дня! Я Віценко Маргарита, учениця 6 класу Криворізької гімназії номер 2. Сьогодні хочу вам розповісти про свою науково-дослідницьку роботу «Готель для комах». Мета роботи – дослідити процеси життєдіяльності комах, що відбуваються в штучних біоценозах, застосування сучасних біотехнологій у боротьбі з комахами-шкідниками. Ці готелі для комах надають можливість корисним комахам знаходити місце для проживання і відновлювати природній баланс між шкідниками та їх ворогами. Об'єктом дослідження є комахи, які в агроценозах знешкоджують комах. Актуальність роботи полягає у проєктуванні актуального сценарію життя у природному середовищі. Розвиток техногенного сучасного світу потребує застосування в усіх галузях господарської діяльності людини, нових технологій, біотехнологій, запозичених із природних біоценозів до перший етап. Дослідження літературних джерел знайомства з будиночками для комах. Моє знайомство з будиночками для комах відбулося в інтернеті. З'ясувала, що будиночки для комах надають можливість корисним комахам знаходити місце для проживання і відновлювати природній баланс між шкідниками та їх ворогами. Другий етап – будівництво будиночка для комах. Крок перший – будівництво каркасу. Для будівництва будиночка я залучила тата і дідуся. Будиночок вийшов міцний. Його розмір 130 на 80. Кімнати будиночка різної величини. Заповнені кімнати різними рослинними матеріалами, залежно від подобань комах. Це гілочки, перев'язані мотузкою, глиняні горщики, наповнені висушеними рослинними матеріалами, соломою, тирсою, листям, корою, камені різного розміру, старі дошки, порожнисті стебла очерету, пучки соломи, дерев'яні поліна або цегла, гофрований картон, мох, кора, дерева, соснові шишки. Будувати такі будинки та навіть готелі дешевше та корисніше, ніж труїти шкідників пестицидами. Окрім того, це сприяє більш високим врожаям. Комахи якісно запилюють рослини на грядках, а ті приносять більш високий врожай. У природі всі комахи виконують якусь функцію. Будинчик був встановлений 20 квітня, час початку спостереження. Спостерігала за циклом розвитку сонечка Божої корівки, які знищують попелиць. Спостерігала такі види сонечок. Саме точкові корівки. Вони мають 7 мм у довжину та 7 точок на тілі. По 3 на надкрилках та 1 на передспинці. Найменшими 2,5 та 3,5 мм вважаються жовті жуки із 17 точками. 2 і 12 точечних комахи мають довжину 5-6 мм і червоно-чорне забарвлення. Жовті жуки з 13 точками мають довжину 7 мм та зустрічаються в Європі. Більшість цих комах є хижаками, що поїдають дрібних жучків, личинки та яйця, поселяючись на рослинах з попелицею, їх личинки можуть за ніч знищити половину поселення шкідників. На сьогоднішній день межі впливу людини на середовище занадто високі в усіх сферах діяльності людини. Застосування біотехнологій наблизить людини до гуманного відношення до комах-шкідників. Рекомендації. Для вивчення функціонування будиночка для комах потрібно 2-3 роки спостереження. Перспективи використовування біотехнологій не обмежені, в тому числі і будиночків для комах. У боротьбі з комахами-шкідниками в природньому середовищі та агроценозах, щоб не загубити корисних комах та не заподіяти шкоди рослинам, бажано використовувати біотехнології. Висновок. Локація будиночку для комах – шелтовий масив Карнаватка. Встановлено геоморфологічна та ландшафтна реконструкція частини басейну річки Саксагань, Балка Іонова після тривалого техногенного впливу. В будівництві будиночка для комах використовані тільки природні матеріали. Складено досьє на комах-шкідників, досьє на комах, що полюють на комах-шкідників.